Мешканці будинків на вулиці Київська, 7Д, 9 та 11 вже четвертий день без води. На 23 і 24 жовтня люди водою запаслися, адже знали, що відбуватиметься планова промивка мереж. Тепер же немає води через аварію, яка трапилася неподалік. Що сталося з каналізацією чи з трубу прорвало на ринку, і тому нема ще два дні води. Розраховували, що води не буде тільки два дні. Зараз води в автоматі набираємо воду. То два дні не було, година чи дві появилася. Вода якраз ту ніч. І після того, як промивка труб робили, і вчора знову пропала вода. Один малий Ригі 9, друга мала 10 місяців. Діти хочуть купатися, малий кричить «мий, мий» і все. То ми вчора рано, це якесь відро води було, то вона загріла в місті, поталяпала їх, бо вони кричать, хочуть купатися. А що робити? Ірина Михайлівна розповідає, це не вперше, коли у їхньому будинку немає води через поломки у тому ж місці. Саме там ту каналізацію руки вже прориває. Що другий, що третій рік. Я знаю, там треба щось зробити таке, щоб воно не проривало. Там на базарі там проривало, щось там роблять, обіцяють до кінця дня зробити під кіосками там. Незручно, бо там кіоски стоять, а труби під кіосками, ну там зносять зараз, щось там роблять. Я розумію, що... Все розумію, терпимо. Тут на глибині більше 4 метрів виникло пошкодження водопровідної мережі діаметром 700 міліметрів. Ця мережа, розповідають водоканалівці, побудована ще у 70-х роках. Це стальна мережа і вона перебуває в аварійному стані. Вже кілька раз в нас виникало пошкодження і постійно затруднювалося через оцей демонтаж кіосків. І ми зверталися, щоб нам дали нормальний доступ, щоб можна було щоб виконати роботи на мережі, але, по крайній мірі, поки що не дуже звертали на нас увагу. Цього разу труднощі в ремонтній бригаді додав встановлений літній майданчик одного із кафе. Адже чимало часу потрібно лише, щоб його демонтувати. Розміщені такі тимчасові споруди, і вроді би вони називають їх тимчасові. Що якщо ми приїжджаємо до них, звертаємося, кажемо, що заберіть, бо це охоронна мережа. Вони кажуть, що ви, якщо у вас виникне пошкодження, ми заберемо краном, перенесемо, переставимо і все. От бачите, наскільки. От зараз приїхав навіть наш кран, щоб ми демонтували цей вагончик, його демонтувати неможливо. Практично. Його треба повністю розбирати. Думаю, що до вечора ми відновимо водопостачання. І хоч водопровідна мережа у цьому місці аварійна, її замінити наразі не можуть. Щоб замінювати, то треба демонтувати весь ринок. Тобто, що вона починається, мережа наша починається з початку вулиці Київської і йде здовж до вулиці Тернавської. Тобто, нам її треба ремонтувати, щоб ремонтувати, проводити роботи, треба демонтувати ринок.